Кулемет, який зарекомендував себе під час боїв у Другій світовій корейській, в'єтнамській, іракській війнах, тепер на озброєнні української армії. Потужна влучна зброя, міцний станок, положення лежачі, стріляти просто казка. Саме з такого кулемета американський снайпер морської піхоти Карлос Хескак вразив в ціль на відстань понад 2 кілометри. Браунінг М2 – дуже зручна зброя американська, дуже легко з нею працювати, вона дуже проста в розбиранні, чищенні та щоб приготувати до стрільби, це дуже швидко. Тобто робиш 2 хвилини і кулемет вже готовий до повноцінної роботи. У кулеметі легко та швидко можна змінити ствол. Це неабияка перевага для такої зброї, кажуть бійці. При натисканні і праворуч та вліво ствол швидко знімається і швидко ставиться новий. Це дуже зручно. Не так, як в ДШК. В ДШК треба викручувати винт і витаскувати шплінт, щоб зняти ствола. Це втрата часу, і це дуже небобільно по зрівнянню із М2. Пліч-опліч із нашими хлопцями воюють добровольці з усього світу. Кріс приїхав із Канади. Я сам стріляю із 5 років. Мій батько – чемпіон світу по стрільбі IPS – Міжнародна конфедерація практичної стрільби. Він насправді чемпіон світу. Тому мене завжди виховували так, що стрільба була спадковою традицією. Я ніколи не завдавав нікому шкоди, однак коли справа доходить до захисту життя людей, це є виправданням. На батьківщині Кріс понад 20 років працює у сфері безпеки, тренує військових і правоохоронців. Тут він просто солдат. Росія вчиняла дуже підступні дії проти невинного цивільного населення. Тут, в Україні. І я, а також низка інших партнерів, повинні піти вперед і подбати про те, щоб зупинити інтервенцію і запобігти подальшій шкоді. Тренування наших захисників на полігонах поблизу лінії зіткнення тривають постійно. Тут відбувається злагодження бойових підрозділів, а бійці, що повернулися на фронт після поранення, відновлюють свої навички. Михайло Манилюк, Геннадій Саліван, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.